Якщо українці говорять російською, тоді ж в чому проблема? Це найчастіше питання, яке мені ставлять люди ззовні, і я не злюся, хіба трішечки, бо на поверхні воно звучить досить логічно. Але є одна дуже важлива річ, яка змінює абсолютно все. В Україні російська – це не просто ще одна мова, це часто слід заборон, слід витіснення, слід того, що одній мові роками казали і повторювали «ти другосортна». Тому сьогодні ми зробимо одну дуже просту річ, ми не будемо сваритися, це перше. Ми просто пройдемо шляхом від «це просто мова» до «тепер я розумію». Мені справді часто пишуть, якщо українці говорять російською, тоді в чому тут є загалом проблема? І знаєш, що найцікавіше? Більшість людей, які це питають, вони не хочуть образити. Вони реально не бачать, де тут є біль. Давай домовимося одразу. Так, багато українців говорять російською, і це є факт. На жаль, але факт. У побуті, у великих містах, сім'ях, на роботі часто просто автоматично. І якщо зупинитися на цій фразі, то запитання, а в чому тут є проблема, здається залізним. Але це як дивитися на людину із шрамом і питати, та що ти драматизуєш, це ж просто лінія на шкірі. Шрам – це не є лише лінія, це історія того, як він з'явився. От у мовній темі те саме. Є поверхня, а є шлях, який привів до цієї поверхні. Сьогодні я покажу цей шлях максимально просто, без лекцій, без моралі, без хто правий. Ми подивимося, як мова стає зручною або незручною. Чому мова – це не лише слова, а статус і досвід, як і чому в Україні до 2025 року мовна ситуація помітно змінилася. Почнемо з найважливішого. Є дві фрази, які часто плутають. Перша – українці говорять російською. Друга – українці – це російськомовні, знаючи вони, ти загалом зрозумів. Перша фраза може бути частково правдою, залежно від регіону, сім'ї, середовища. Друга фраза – це є логічна пастка, бо вона перетворює мову на ярлик. Якщо ти так говориш, ти такий-то. А мова так не працює. Мова – це інструмент і дуже часто інерція. Мова – це те, що людині вбудували в дитинстві як норму. Досить часто ви зараз можете чути язик моєї матері, моїх родителів і так далі. Я зараз без висміювань, я загалом саме в цій фразі найбільш показово, як власне дитині повністю з самого малку якусь певну мову розмовляють батьки, вона навчається, власне, дитина, і для неї потім левову частку життя, можливо, і все, вона є повністю як норма. І коли ти бачиш результат, ти можеш помилково думати, що це був вільний вибір у вакуумі. У вакуумі, тобто в людини не було ніякого інакшого вибору, хоча не маючи вибору, обираючи щось одне, це також є відповідно вибором. Але тепер дивимося глибше. Коли говорять «це просто мова», я завжди питаю, якщо це просто, тоді навіщо її колись забороняли? Історично українську мову в різні періоди обмежували, не один раз, не десь випадково, а власне системно. У 19 столітті були документи, які обмежували діяльність української мови, українського друкування і її публічного використання. Суть там проста – не треба вам цього, не існує, не можна. Я не прошу тебе вивчати якісь дати, але все ж деякі я хотів би зазначити і окреслити. Один із найвідоміших документів, який забороняв колись діяльність і загалом поширення української мови, це Валуївський циркуляр 1863 року. Там прямо звучить теза, що окремої малоросійської мови не було, немає і бути не може. Потім був Емський указ 1876 року, який ще сильніше обмежував українське друкування і публічне використання. Я тебе не прошу вірити мені на слово, я прошу просто зафіксувати логіку. Коли держава десятиліттями каже, цього не існує, люди або замовкають, або пристосовуються. У 2001 році під час всеукраїнського перепису 67,5% людей вказали українську як рідну. Російську як рідну вказали лише 29,6%. Тобто Україна не дорівнює російськомовна, це вже не виглядає як правда, так? Але тоді виникає інше питання. Як так сталося, що так багато українців справді розмовляють російською, особливо в містах? І чому це питання, в
чому проблема, часто звучить ніби розумно, але досить боляче. Я прошу відчути логіку, коли держава десятиліттями каже, цією мовою не треба, люди роблять дві речі. Або ховають її в приватне, вдома можна, або поступово переходять на те, що дозволено і заохочується. І ось так народжується перекіс. Одна мова стає мовою кар'єри, міста, престижу, так би мовити, нормальності, а інша мовою не висовуйся. Ти можеш любити українську, але якщо в твоєму дитинстві і молодості всі важливі двері відчинялися іншою мовою, досить часто чужою, ти рано чи пізно починаєш користуватися не любов'ю, а тим, що відкриває двері. Тут важливо сказати дуже людську річ. Багато українців, які говорили російською, не робили це з принципу. Вони робили це тому, що так було навколо. Тому що так говорив клас, тому що так говорили на роботі, тому що так говорило телебачення, тому що так говорили в міських дворах. Мова – це соціальне явище. Ти не вибираєш мову щодня з меню, як каву. Ти часто говориш так, як говорило середовище, коли тобі було 10, 15 чи 20 років. І от тепер головний момент. Коли хтось ззовні каже, ну ви ж говорите російською, він думає, що говорить про звуки і слова, а українці часто чують інше. Ваш досвід не важливий, ваша історія не важлива, ваш біль – це перебільшення. І от тоді вмикається те саме відчуття, ніби ми говоримо разом, але не чуємо одне одного. Давай я дам дуже простий приклад без політики. Уяви, що тебе роками вчили не говорити так – сміятимуться. Не пиши так – це несерйозно. Не треба це показувати – це соромно. І ти виріс, ти адаптувався, ти навчився виживати. А потім хтось питає, то в чому ж проблема? Ти ж і так говориш нормально. Відповідь: проблема в тому, що саме поняття «нормально» визначив не ти. Нормально визначили за тебе. І коли тобі кажуть, це просто мова, ти згадуєш не букви, ти згадуєш, як тебе змушували соромитися. Ось чому мова – це не тільки лінгвістика, це соціальний тиск, це певний статус, це влада. Тепер про цифри і тренди я скажу обережно і чесно. Є різниця між трьома речами. Перше – це є рідна мова, друга мова – це є вдома, і третя – мова в публічному просторі. Дуже часто люди кажуть, я україномовний, маючи на увазі рідну, а вдома можуть говорити змішано, а на роботі як заведено в колективі. Це нормально, це реальність багатомовних суспільств. Але ключове тут є інше. До 2025 року в Україні помітно зросло використання української в повсякденному спілкуванні. І це підтверджують різні соціології. Причин є декілька. Перше, після 2014 року відбулася сильна переоцінка ідентичності. Наступне, після 2022 року багато людей перейшли на українську принципово і свідомо. Зросла частка українського контенту, зросла потреба говорити своїм голосом, і, що важливо, з'явилося відчуття, що мова є частиною безпеки і гідності. Я знаю, що це може звучати пафосно, але на рівні людей це часто звучить просто. Я більше не хочу виправдовуватися за те, хто я є. На цьому моменті я хотів би закликати вас підписатися на канал Учимо воїна. Якщо ви ще досі також не поставили цьому відео вподобайку, зробіть це зараз. І додивіться це відео до кінця. Найцікавіше, власне, буде під кінець даного відео. Тут важливо не скотитися в гасла. Я скажу максимально приземлено. Мовні зміни не відбуваються тому, що всіх змусили. Вони відбуваються тоді, коли люди відчули, я так хочу, мені так природніше, я так себе поважаю. А ще коли стало соромно не за українську, а навпаки. Стало соромно не розуміти свою мову, свою культуру, свої пісні, свої тексти. І тепер дивись, якщо ти людина ззовні, і ти бачиш українця, який говорить російською, тобі легко подумати, то це ж російський простір. Але насправді це може бути українець, який просто народився в місті, де російська була домінантною. Навчався у системі, де російська давала соціальний певний комфорт. Жив у медіапросторі, де російська роками була голоснішою. Можливо, там за українську, за якусь інакшу етнічну мову.
і тільки тепер уже дорослим робить повільний перехід. Думаю, тут багато хто може згадати себе, коли хтось переходив на українську там після 2014 року, після 22-го, можливо, зараз на цьому етапі. А ви молодці, що переходите. В будь-якому випадку суржик 100 разів краще за чисту російську говірку. Ось тому робіть це обов'язково. Мовні переходи не завжди миттєві. Іноді це як відвикати від старої звички. Ти вже хочеш інакше, але автомат ще тягне. Тепер найважливіша відповідь на питання, в чому, власне, є проблема. Проблема не в тому, що людина говорить російською. Проблема в тому, що російська в Україні для багатьох поколінь була не просто однією з мов, а мовою, яку система піднімала над українською. І от коли ти питаєш, в чому, власне, проблема, іноді ти несвідомо питаєш так, чому ви не приймаєте правила, які нам нав'язували? А українці відповідають не завжди словами, часто реакцією, нервом, болем. Бо тут не про те, як хто говорить, тут про те, хто кому і що намагається довести силою. Є ще один момент, який люди зовні часто не помічають. Українська і російська в Україні довго жили не як дві рівні мови, а як асиметрія. Коли одна мова звучить всюди і виглядає нормою, а інша ніби постійно повинна доводити, що вона доречна. Уяви собі спортзал, де один спортсмен тренується з тренером, харчуванням і залом, власне, а інший під дощем і йому ще кажуть «доведи, що ти не гірший». Потім ти дивишся на результати і кажеш «ну він же слабший, значить так і має бути». Але це не чесне порівняння, це порівняння після різних умов. Ось так і з мовами. Тепер ключовий висновок. Коли ти питаєш, якщо українці говорять російською, то в чому проблема? Правильна відповідь звучить так. Проблема в тому, що мова тут не тільки мова. Вона як маркер, як шрам, як нагадування про те, як тебе змушували соромитись, про те, як тобі пояснювали, ким ти маєш бути. І навіть якщо ти говориш російською, ти можеш бути українцем до кісток. Бо мова важлива, але вона не єдина річ, яка визначає людину. Але коли людина переходить на українську, дуже часто це не модний жест. Це повернення собі права говорити так, як хочеться, без страху, без виправдань. І от тепер я хочу сказати одну річ, особливо тим, хто не з України. Якщо ти хочеш зрозуміти цю тему, не починай з фрази «та яка різниця?». Бо для тебе це може бути різниця звуків. А для українця це часто різниця досвіду. Краще почни з питання, що з цією мовою робили? Чому так сталося? Як це впливало на людей? Тоді відповідь, в чому проблема, перестає бути суперечкою, вона стає розмовою. В наступному відео я покажу, чому цей процес не випадковість, чому це не само так сталося, і як саме мова перетворювалася на інструмент, не завжди видимий, але дуже ефективний. А ти напиши в коментарях одне єдине речення, тобі ставили питання, в чому проблема. І що ти відповів, не переходячи на сварку. Я прочитаю обов'язково всі коментарі і найкращі відповіді використаю у другому випуску. Ось також долучайтеся до підтримки каналу. Один із найбільш токсичних трюків – це ототожнення. Ти говориш російською, означає ти за Росію. Це логічна помилка. Бо мова в Україні десятиліттями була не про вибір, подобається, не подобається. Вона часто була про виживання в системі, про інерцію міста, про медіа, про освіту, про роботу. Багато людей перейшли на українську не тому, що їм сказали, а тому, що в певний момент вони відчули, я більше не хочу, щоб мною пояснювали, хто я є. Дякую всім нашим підписникам і всім тим, хто переглядає наші етери і хто долучається, власне, фінансово. Ось, дякую всім, хто за останній час долучився. Актуальні реквізити ви можете бачити в віконечку даного відео, також в описі під цим відео будуть актуальні реквізити. Хто має бажання, можливість, ви можете підтримати український контент, його створення і загалом його розвиток. Ось. Побачимося з вами в наступному відео.